Юрій Мірошниченко, член ЦВК, народний депутат України попередніх скликань 5-го і аж до 8-го. Юрій, добрий день вам, раді бачити. Вітаємо, Юрія. Вітаю і вас всіх в студії, і всіх наших телеглядачів. Ми маємо голосування, але не з нього хотілося б розпочати. Мабуть, якраз зміни першого віце-спікера, пане Юрію. Ну, око вас пролунало всередині ностальгії, коли ви побачили перші переголосування вже і в цьому скликанні. А складається враження, що в своєму скликанні ви це бачили теж неодноразово. Багато чого бачив за 4 скликання в парламенті. Працюю зараз в ЦВК, але в політиці залишаюсь. Нічого такого нового, дуже такого критичного, я вважаю, в парламенті зараз не відбувається. Були більш драматичні події. Тому зміна керівництва, ну, я сподіваюся, не вплине на ефективність роботи Ради. Ми також на це дуже сподіваємося. Гірше сторона би не вплинула.